Богдан, вітаємо із перемогою. Що сьогодні вийшло, що не вийшло у Кривбасу? Ну, я думаю, хороша гра була з нашої сторони, і в першому таймі, вроді, наша гра, взагалі нічого не передвищало біди. Забили швидкий м'яч, в принципі, володіли грою. Було 2-3-4 хороших моменти, які ми не забили. Потім прийшлося поработати ззаді чуть-чуть, пропустили нелепий м'яч. Где-то доля пропущеного м'яча большая на мне лежит, потому что не удержал мяч. Ну, ребята, ничего, во втором тайме мы получили немножко тренерского штаба по попке, так скажем. И забили второй мяч и довели спокойную игру до победы. Про що говорив тренер у перерві, і чи не надломив цей гол команду в перерві психологічно? Да ні, просто, ну, ви знаєте ж правила неписані, що не забиваєш ти, забиває тебе, так з нами і вийшло. Ні, тренер все спокійно нас успокоїв, говорить: ребята, ну, продовжуємо грати свою гру, не останавливаємося. Ну, це наша гра була, ми, якщо б при хороших, повинні були 4 м'яча сьогодні забивати, це як мінімум. В кінці ці двічі виручив, могла Нива забувати, прокоментуй ці епізоди, як ти бачив свої позиції? Ні, ну, це моя робота, я говорив вже пацанам, що сам наварив, самому прийшлося розхльобувати, ну, це... Они забили два, мне пришлось тоже чуть поработать сегодня. Слава Богу, победа, и двигаемся дальше. Ну, певно, у кінці все не очікували такого тиску від Ниви, що вони могли зрівняти. Ні, ну, ребята хотіли победить, ну, хотя бы очко зацепить с нами, это ясно. Все силы отдали, вратарь побежал, как бы, ну, это нормально, это должно быть навалок. Ну, если команда хочет, значит, она должна такое делать. Фанатів сьогодні наших було небагато, але їх підтримка відчувалася. Звісно, кожну гру приємно бачити, що люди з Кривого Рогу слідять, боліють. І ми якби стараємося віддавати всі сили. І победа, звісно, для них теж. І для тих хлопців, які приїхали, в тому числі. Спасибо.